Данило з родиною відпочивав у Бердянську. За кордон не поїхали через ковідні обмеження. Був я там 4 дні. 12 около плюс-мінус вийшло. Входила, виходить, повністю стоїмость проживання сутичне. Там кормять, поїдь. Тепле море, ну, медуз там було предостаточно. А ось Антоніна восени була у Туреччині. Їздили в економ-варіант, скажімо так, путівка на двоїх з ребенком вийшла 28 тисяч гривень. Обслуговування нормально, убирали кожен день, питання, ну, на любителя. Просто тест перевіряли. Здавали тест за 72 години. Турецьке узбережжя взимку менш популярне. В основному це більш такі екскурсійні тури ми пропонуємо по Турції, тому що зараз там не сезон, ви не покупаєтесь в морі повноцінно і не позагораєте, не віддихнете. Тож обирають там, де тепліше і менше ковідних обмежень, кажуть фахівці. Спрос на поїздки в Домініканську республіку, Мексику і Мальдіви. Тобто це такі більш дальні направлення, куди летіти 10-11 часов. Не требують ні тестів, ні сертифікати о вакцинації. Тому, скоріше всього, це повлияло на спрос. Те ж саме і з Кубою. Ціни на такі напрямки від 2 тисяч доларів. Взимку у топі – Емірати та єгипетські курорти. В середньому 20 тисяч гривень на двоїх. Питання все включено, входить перельот, страховочка. Дополнительно для поїздки в Єгипет необхідний ПЦР-тест, або тест на антиген, який діє сутки, або сертифікат вакцинації. Цілоріч все більше країн Європи відкривається для подорожей українців. Іспанія, Мадейра. Нужны ПЦР-тесты или тесты на антиген или сертификаты вакцинации. От 24 тысяч гривен на двоих. Ну, в основному це завтраки. Коронавірусна криза вдарила і по туроператорах, розповідають спеціалісти. Проте індустрія починає оживати після 2020 року. Нині українці активно бронюють путівки на літній відпочинок. Заздалегідь, бо так дешевше відсотків на 15. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».